Сьогодні продовжимо говорити про найголовніші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Без ворожих обстрілів минула доба на сході країни, повідомили у штабі. Напередодні українська сторона заявила про певний прогрес і стриманий оптимізм у переговорах тристоронньої контактної групи. Повернення до режиму тиші було основною темою перемов. Україна повністю готова до цього. Свою готовність проявила і російська сторона, зазначили в офісі президента. На засіданні ТКГ також обговорювали звільнення незаконно утримуваних осіб та відкриття КПВВ. Зрушення у перемовах відзначили і в ОБСЄ. Росія використала Радбез ООН для проголошення фейкових наративів у бік інших держав. Відповідну спільну заяву опублікували 36 країн-членів ООН. І наголосили, РФ, цитую, дезінформувала та висунула цинічні звинувачення на адресу решти країн, спотворивши їхню історію у власних політичних цілях. Автори заяви додали, так у Росії намагаються відвернути увагу міжнародної спільноти від численних порушень людських прав. Поліція затримала 46-річну орендаторку готельно-ресторанного комплексу на Вінниччині, де під час пожежі загинула дівчина. Жінка перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, повідомили у поліції. За порушення вимог пожежної безпеки їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Нагадаю, напередодні на території заміського комплексу відпочинку під час пожежі загинула 21-річна дівчина. Двоє людей травмувались. Постраждалі через займання вистрибнули з вікна 6-го поверху. Загибла була уродженкою Криму. У готелі вона проживала і працювала. Золоті монети, ювелірні прикраси, коштовні годинники, мисливську зброю та майже 250 тисяч гривень знайшли вдома у керівника франківської митниці. На те, що фіскали вимагають гроші, поскаржився керівник підприємства, що експортує мед до Європи. Правоохоронці затримали і посередника, через якого передавали хабарі. За оперативними даними, такса становила по 200 доларів за розмитнення одного авто з медом. За гроші митники обіцяли не створювати штучні перешкоди під час оформлення та не ініціювати лабораторні дослідження продукції. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Воїни АТО відвоюють у владних кабінетах свої земельні ділянки, які отримали за державною пільгою. Кажуть, проблеми почалися, коли одна із новостворених ОТГ на Київщині змінила генплан місцевих угідь. Тему продовжить Оксана Топальська. Оця ділянка тут ближче до дороги, також за цією ділянкою участки. Учасник бойових дій Антон Федоров отримав землю під забудову у селі Княжичі за 7 кілометрів від Києва. Проте господарювати на цій землі не може. Ця земельна ділянка зараз висить в повітрі, тому що я не можу почати будівництво, навіть не можу продати цей участок, тому що він нічого не коштує, так як його нема на генеральному плані. Сільська рада Княжичів кілька років тому виділила землю 65 учасникам бойових дій. Рік тому розробили генплан села, заплатили 500 000 гривень за його експертну оцінку та затвердження, а потім поділили гектари між усіма, хто був у черзі. Наші атошники це першочергово отримували. Окрім них і інші категорії пільгові – це багатодітні, інваліди, учасники ліквідації Чорнобильської аварії. А цьогоріч у межах реформи децентралізації урядовці приєднали село Княжичі до Броварської громади. Хоч селяни про це і не просили. Замість сільради тепер тут порядкує рада Броварської ОТГ. Депутати скасували генплан Княжичів, щоб створити власний. Де зовсім по-іншому розташовані поля та дороги. Оправдовуєте скасування генерального плану. Офіційна причина скасування генплану не відповідає стратегії розвитку громади. Жителів Княжичів така відповідь не влаштовує. Виходили на протести, намагалися потрапити на засідання Броварської ради. Проте марно. Використав своє одноразове право на отримання землі. Чи буде вона під будівництво, чи повернуть її до ОСГ, яке буде її цільове призначення, невідомо. Голова Броварської ради переконує, багатоповерхівок на ділянках не буде. Скасування генплану 2020 року не призведе до забудови території села Княжичі багатоповерховими будівлями. Усі дії влади є законними і не мають на меті ускладнити життя членів територіальної громади.
Доки жителі Княжичів оббивають броварські пороги, деякі атовці взялися обгороджувати парканами свої ділянки. Однак огорожа – не захист. До ділянки без плану не провести ні води, ні електрики, а для великих забудовників паркан – не перешкода. Тож сподіваються на суспільний розголос і просять депутатів повернути старий генплан села та законне право на землю. Оксана Тупальська, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». Тріщини на стінах, пліснява, старі меблі – такі умови в інфекційному відділенні дитячої обласної лікарні на Кіровоградщині. І це попри те, що медзаклад оновлювали 3 роки тому. Чому ж грошей вистачило лише на фасад, дізнавалися наші кореспонденти. Наталія з 4-річним сином Михайликом до інфекційного відділення потрапили тиждень тому. У хлопчика ротавірусна інфекція. Умовами, в яких доводиться перебувати дитині, батьки шоковані. Дитина, і в неї інфекційне захворювання, і потрапити в палату, в якій пліснява, в якій вода, в якій ржаві батареї, кроваті. Не в дуже гарному стані. В таких условиях діти взагалі не повинні знаходитися, тим більше лічитися в інфекційному відділенні. Ребенок попадає з одною болезнью, прекрасно розуміємо, коли грибок ми бачимо на стінах, влагу на подоконнике, однозначно він може вийти зовсім з другим букетом захворювань. І в інфекційному відділенні Кіровоградської обласної дитячої лікарні такі палати практично всі. Волога, пліснява, панцирні ліжка і старі матраци. До лікарів, до персоналу в мене ніяких претензій немає. Із тим, що відділенню потрібен капітальний ремонт, погоджуються й самі медики. Кажуть, палат у катастрофічному стані в них близько 20. Косметичний ремонт, ну він не допомагає настільки, скільки б нам потрібно. Ну і вимоги, сучасні вимоги санітарно-епідемічного режиму, ну нам треба, він потребує капітального ремонту, а це, ну це мільйони. Капітальний ремонт планували і навіть розпочали. 3 роки тому оновили фасад, та на цьому кошти й закінчилися. В 2018 році був вже реконструкція, капітальна реконструкція першого корпусу, ви бачили, другого корпусу. І третій корпус – це інфекційний корпус. Але, на жаль, ну, матеріальних средств не було достатньо, щоб зробили всі 3 корпуси. Медики обурення людей розуміють. Вони й самі кажуть, хочуть, аби в закладі було як у казці. Але місцевих фінансів бракує. Тому планують звертатися по допомогу до держави. Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кропивницький. Через омікрон в Іспанії повертають обов'язковий масковий режим на вулицях. Відповідне рішення найближчими днями ухвалять в уряді країни. Водночас там зазначили, правило матиме безліч винятків. Натомість епідситуація в Іспанії погіршується. Через поширення ковід-штаму омікрон минулої доби зафіксували близько 60 тисяч нових випадків інфікування. Військові медики США розробили і успішно провели перший етап випробування власної вакцини від ковіду. Розробники сподіваються, що цей препарат буде ефективним проти всіх штамів коронавірусу. Інститут досліджень імені Волтера Ріда армії США працює над ним близько 2 років. Тепер фахівці мають провести ще 2-ю і 3-ю фазу тестувань. На відміну від решти вакцин, в основі препарату військові медики використали білок, який здатен утримувати штами COVID-19. Ризик ушпиталення внаслідок зараження штамом омікрон на 40% нижчий, ніж під час захворювання дельтою. Про це повідомило видання «Гардіан» із посиланням на британських дослідників. Також, за статистикою, інфіковані омікроном загалом на 25% менше зверталися до медиків. Водночас британські вчені побоюються, що висока заразність штаму омікрон вже незабаром може призвести до перевантаження систем охорони здоров'я країн по всьому світу. На всесвітню виставку «Дубай-Експо» прибув караван верблюдів. Кілька сот елітних тварин пригнали погоничі з 21 країни світу. Щоб потрапити на виставку, кораблі-пустелі та їхні господарі верхи подолали 640 кілометрів. Розведення верблюдів – традиційна справа для арабських країн, і влада Еміратів усіляко її заохочує. В Україні регулярно проводять забіги та конкурси краси, а вартість племінних тварин подекуди сягає кількох мільйонів доларів. На цьому поки що все. Нову інформацію підготуємо на 9-ту. Повертайтеся.